Нові сутички між ізраїльською армією і палестинцями цього разу в ізраїльському поселенні Бейт-Ель біля кордону з Палестиною. Протестувальники палять шини та кидають коктейлі із запалювальною сумішю в силовиків. Ті відповідають гумовими кулями. На вулиці чергують карети швидкої допомоги і журналісти. А неподалік у найбільшому таборі для палестинських біженців – Нусейрат, багатотисячний хід. Хвилю обурення і численні сутички в арабському регіоні викликало рішення президента США Дональда Трампа. Він визнав Єрусалим столицею Ізраїлю і вирішив перенести туди американське посольство. Але напередодні Генасамблея ООН закликала інші країни цього не робити.